запустили з розрахунком вітра і напрямком вітра, висотою. Окупанти намагались збити, на щастя, вони тільки покращили ситуацію, і після того, як вони його намагались збити, він поміняв траєкторію польоту і він повернувся на нашу територію Арабатську стрілку. Хотілося донести всій Україні, безпосередньо всій Україні, що Крим бореться, що Крим продовжує свій спротив. І я впевнений, що це нам вдалося.